Родзинка літературно-мистецького свята «Зоря Шевченка над Карпатами» у музеї Букшая – картина самого Кобзаря. Тут виставлена одна робота оригіналу Шевченка, його графіка, який він був дуже сильний. Вона, в принципі, є знаковою. Виставка присвячена 210-й річниці Тараса Григоровича Шевченка. Вона, звичайно, наповнена роботами, фотографіями, книгами. Це спільна акція у нас з літературним музеєм, які мають відношення до творчості і до життя Тараса Григоровича Шевченка. У експозиції роботи майстрів пензля і різця – лауреатів Національної премії України імені Шевченка. Серед них два художники живописця – це Володимир Микита і Юрій Герц. Два скульптора – це Сідак і Василь Свида. І виставлений у нас ще наш земляк, який, звичайно, жив і працював у Львові, але тим не менше це дуже відомий художник по склу Андрій Бокотей. Окрема увага роботам закарпатського митця із шевченкіани Михайла Беленя, а також книжково-документальна виставка «Кобзар до Ужгорода йде». Галерея портретів лауреатів Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Чому саме ми вирішили отаку тут винести на такий вселюдський огляд ці портрети? Вони в основному невеликі були, маленькі такі у нас у літературному музеї. А тут, готуючись до свята, зробили нормальні, красиві фотографії. І ми тут можемо побачити всіх наших семи сім лауреатів Національної премії імені Шевченка. Це перший з них – Олекса Мешанич, далі Іван Чендей, далі Петро Скунць, Дмитро Кремінь, Петро Мідінка, Мирослав Дочинець, Оксана Луцишина. Василь Густі каже, усі шевченківські лауреати доклали чимало зусиль для популяризації української літератури. Щоб творчість Шевченка, його література, його мистецтво, його позиція національна, щоб вона тут дала найпрекрасніші сходи. Вони своєю творчістю утвердили слово Шевченка на Закарпатті і подали приклад новим поколінням, як це робити, як жити і творити на цій землі так, як це зробив Шевченко. Урочисте відкриття заходу завершили концертною програмою, присвяченою ювілею Тараса Шевченка.